Добрий день, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події вівторка, 22 січня. В студії Андрій Усов. О 13-й годині в Державному архіві Херсонської області відкрилася виставка документів, присвячена 100-річчю проголошення Соборності України. Там працює наша кореспондентка Ксенія Сіліна і розповість телефоном, що там відбувається. Документальна виставка відкрилась вчасно, як і планували, о 13-й годині. Експозиція складається з двох частин – це копії документів із фондів Державного архіву області, Науково-дослідної бібліотеки та Центрального архіву. Є тут і оригінали паперів, з ними можна ознайомитись у читацькій залі. Ці документи відображають насамперед процес державотворення у нашій області. Інтерес до виставки є, доступ вільний і діятиме виставка 10 днів. Це була наша кореспондентка Ксенія Сіліна. Вона працює на виставці документів, яка присвячена 100-річчю проголошення Соборності України. Її репортаж дивіться у наступних випусках новин. У Херсонському обласному центрі служби крові до Дня Соборності України відбулася благодійна акція «Ланцюг милосердя». Забір крові розпочався одночасно в усіх обласних центрах України. Цей матеріал готується до ефіру, а зараз про цю подію коротко. Перший раз взагалі стаю донором, хоч захотів спробувати. Я розумію, що цим я зможу врятувати життя інших людей. І закликаю усіх також долучатися до цієї акції, допомагати людям. Сьогодні до Центру служби крові приходять поодинці і колективами. Херсонці долучилися до всеукраїнської благодійної акції «Ланцюг милосердя». Зараз прийшло близько 10 військовослужбовців Херсонського прикордонного загону, але протягом дня до обіду прийдуть ще близько 10 військовослужбовців, тобто які зараз знаходяться на службі, після зміни також вирішили стати донорами. Це моя особиста така небайдужа позиція, якщо я можу чимось допомогти людині, мені все одно, хто це, скільки йому років. Головне, щоб моя капля крові цій людині допомогла прожити довше. Після здачі крові дуже гарні відчуття, організм себе відчуває набагато краще, набагато енергійніше. Ну і перш за все емоційно ти себе цим підбадьорюєш тим, що ти зробив якийсь внесок безпосередньо для інших жителів. О 10-й годині на площі Свободи у Херсоні провели акцію до Дня Соборності України. Одна колона учасників підіймалася з боку Дніпра, друга рухалась від залізничного вокзалу. Як це відбувалось, дивіться далі. Спочатку у акції розгорнули прапор України, потім виконали гімн України. Соборності України. В ній участь взяли студенти Херсонського державного аграрного університету та Херсонської морської академії. Загалом більше 100 людей. 100 років тому Україна довела, що немає окремо Західної України та Східної України, тому що саме в цей день, 22 січня, 100 років тому, ми об'єдналися в єдину націю, в єдину країну – Україну. Сьогодні ми святкуємо річницю злуки УНР з УНР Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину країну. То сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять людям, які поклали своє життя заради незалежної та соборної України. Сьогодні 100-річчя після того, як стала Україна соборна. Оксана Хлібус, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канал у YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа.
А наступні таврійські новини о 17:00. Їх проведе моя колега Оксана Страмнова. А я з вами прощаюся. До побачення.